Национальное агентство по предотвращению коррупции проверит декларацию скандальной судьи ХОС суда Киева Виктории Сиваковой. Я напомню, гражданские активисты обвиняли ее в организации рейдерских атак на крупнейшего переработчика сои в Украине. Подробности в нашем материале. Правоохранители проведут полную проверку декларации судьи хозяйственного суда Киева Виктории Сиваковой за прошлые 3 года. Напомним, активисты движения «Стоп коррупции» обвинили служителя Фемиды в нарушении закона, а именно организации рейдерских атак на предприятие «Каховка Протеин Агро». По данным активистов, еще в 2016-м судья Сивакова своим решением попыталась отобрать крупнейший в Украине завод по переработке сои. С тех пор предприятие уже не раз подвергалось нападениям рейдеров. Так, зимой на завод в Новой Каховке ворвались неизвестные молодчики в масках с битами и оружием, захватив территорию. Тогда в больнице с огнестрельными ранениями оказались 4 людей. Очередное нападение произошло 2 недели назад. С тех пор работа завода снова заблокирована. На сей раз, по данным активистов, молодчиками руководил бывший боец батальона «Айдар» с позывным «Саид». Настоящее имя – Александр Сташко. Атаку санкционировал частный исполнитель Евгений Пирожок. Вот документ с его подписью. Как утверждают гражданские активисты, главным организатором захвата предприятия является одиозный юрист Андрей Богдан, ставленник экс-премьера Николая Азарова, а также адвокат мужа Сиваковой. Ця особа офіційно у відповідності до договору є офіційним адвокатом мого чоловіка. До мене він відношення ніякого не має. В процесі під головуванням, де я є суддею, він не буває. Ну от громадські активісти уверены, вони тісно зв'язані, а у судді і її супруга якоби знайшли незадекларовані доходи. Ми почали перевіряти її декларацію, та в ній виявили невідповідність декларованим мені, її чоловіка та її. Після цього ми направили звернення 16 липня до Національної агенції запобігання корупції, щоб вони перевірили її декларацію. Сьогодні ми дізналися, що 3 серпня Національна агенція з питань запобігання корупції прийняло рішення перевірити повністю електронну декларацію Сивакової Вікторії Вікторівни та перевірити попередні декларації за минулі роки. Далі ми будемо слідкувати за цією ситуацією. Рішеннями служителя Феміди в ділі «Каховка Протеїн Агро» уже заінтересувались в прокуратурі. Проти Вікторії Сивакової відкрили уголовне діло. Тим часом Вища кваліфікаційна комісія суддів временно приостановила її переатестацію. Гражданські активісти не ісключають, що вскорі вопроси у правоохранителей могут появиться и к еще одной служительнице Фемиды, экс-судье Высшего хозяйственного суда Украины Лилии Катеринчук, которую также подозревают в узаконивании схем по рейдерскому захвату предприятия.